Плюс 700 знищених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Московії проти України умогилено вже 338 820 загарбників. За вчора також на металобрухт відправлено 4 танки, 10 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем, 28 одиниць автомобільної, військової та спеціальної техніки. Наші ППО приземлили одну крилату ракету ворога. І протягом доби відбулося 45 бойових зіткнень. Відбито 40 атак противника на 6 напрямках. Про це повідомляють у Генеральному штабі. Ворог завдав ракетного та 5 авіаційних ударів, здійснив 25 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Сили оборони утримують позиції на лівбережжі Дніпра Херсонської області, завдають вогневого ураження противнику. Уражено, зокрема, 2 склади паливно-мастильних матеріалів Російської Федерації. І Кремль, можливо, доручив російським військовим захопити Авдіївку та Куп'янськ до виборів у березні 2024 року. Так коментує Інститут вивчення війни ситуацію на фронті. Нині ЗСУ продовжують наступальні операції на південь від Бахмута. Російські війська просунулися до очисних споруд на південь від Красногорівки, а це 5 кілометрів на північний захід від Авдіївки. Погані погодні умови не дозволяють російським та українським силам досягти значних успіхів або використовувати великі розвідувальні безпілотники у західній частині Запорізької області. Зима на Донеччині. Перший сніг і заморозки. Мінус на стовпчику цілодобово. Морозний вітер продуває до кісток, але наші герої стоять, не дивлячись на холод. Втому стоять міцно, немов багатовікові дерева. Наносять безповоротних втрат ворогу, чинять гідний опір кожного дня, кожної години, не дивлячись ні на що. І кадри служби в умовах зими показала 53-я окрема механізована бригада імені князя Володимира Мономаха. Стрел! І росіяни використовують ракети-приманки для виснаження української протиповітряної оборони. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. У свіжому звіті зазначається, що один з російських військових блогерів 9 грудня повідомив про використання російськими військами крилатих ракет Х-55, що дуже схожі на модернізований варіант ракети Х-101. Метою підміни ракет було введення в оману та виснаження української протиповітряної оборони. Вщент розібрані ворожими прильотами хатини, спустошені дороги та жодної живої душі. Білогорівка на Луганщині – це селище, одне з десятків, сотень тих, які ворог зрівняв із землею. Колись мирне і затишне село, що процвітало поміж чарівної природи і неймовірних краєвидів, після приходу освободітелів перетворилося на суцільні руїни. Кущі барбарису, якими вкрита ця місцевість, нагадують про те, скільки крові і болю довелося пережити десантникам, які боронять Білогорівку. Захисники розповіли, який він руський мір і що принесли окупанти. Майдані запам'ятовуються постійні і авіаційні, і бомбові удари по населеному пункту. В принципі, ви бачили, знищують кожну будівлю,
принципі, тут взагалі ні одної цілої будівлі немає. Постійно авіація противника працює, відпрацьовує, плануючи авіабомби, зрозуміло. Ну і періодичні намагання противника захопити населений пункт. Ну, їм це не вдається і не вдасться. Коли зайшли, були ще троє цивільних, і останній, він був поранений, його евакуювали. Він тут мешкав, там, коли була змога, він просив щось йому надати, допомогти, то допомагали там їжа, ліки. Ну, як слідство, що його поранило від російського снаряду. Нема такого дня, щоб не було вибухів, постійно вибухи йдуть. Від Білогорівки фактично нічого не залишилось, одні фундаменти. Російські війська, артилерії знищили кожен будинок. Мало б цивілого, будинку там не залишилось. Все розбито. На цьому у мене все. Такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Наш ефір продовжується далі.